Олег Дорош посів друге місце в акції «День музейного селфі», набравши 102 уподобання у Фейсбуці. Чоловік сфотографувався на фоні експонату Dream City. Олег Дорош говорить, робити селфі він не любить, взяв участь в акції, щоб виграти книгу про старофлотські казарми. Там царує особлива атмосфера, мені взагалі приємно там знаходитись, і ніби відчуття, якби, ніби ти в дитинстві, і все так гарно, чудово і райдужно. Я взагалі вважаю, що Dream City – це у Миколаєві. От я журналістом так само працюю, зараз роблю матеріал, і в нас така штука, як чудеса, ну, грубо кажучи, якісь чудеса Миколаєва, так, якісь цікавинки, цікаві місця, які для Миколаєва є унікальні, і тому Dream City унікальний, наскільки ми знаємо, не тільки для Миколаєва, так, а в усій Україні це одна з найбільших залізних мініатюрних доріг. От. І приїжджають люди з інших країн, які дуже цікавляться саме подивитись на Dream City. Антоніна Зимовнова, завідувачка науково-просвітницьким відео Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Говорить, переможці акції отримують книгу «100 років. Миколаївський обласний краєзнавчий музей «Старофлотські казарми» та настільну гру «Мемо-артефакти». Ми зробили отаку музейну гру, і це фотографії, зняті дітьми з інтернатів, які вчилися фотографувати, і як підсумок, ось ця гра музейна. Ви можете використовувати артефакти, музейні експонати, фотосвітлини, зняті дітьми, і гратися. Ми дуже здивувалися, тому що зазвичай у нас діти в музеї, основні відвідувачі, а цього разу це були дорослі люди. І молодь від 30+, і це таке оптимістичне явище, тому що ми знаємо, що музей не загине, музей буде розвиватися. Антоніна Зимовнова каже, участь в акції взяли понад 300 людей. Нагадаємо, акція «День музейного селфі» в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася з 16 по 20 січня. Акція була переурочена Міжнародному дню музейних селфі. Олександр Гресь, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.